Мода – штука примхлива, а краса і мода – це ті речі, які постійно вимагають жертв. Вони весь час міняються, і люди, які дотримуються модних тенденцій і модних трендів, повинні весь час за нею слідувати. Інколи вона набуває химерних і навіть загрозливих речей. Наприклад, в кінці 20-го століття з'явилася величезна мода на худорлявість. І яким тільки способом оця худорлявість не досягалася? Різними дієтами, вправами. Але одною з таких найбільш, на мою думку, оригінальних речей – це була мода ковтати гельмінтів, глистів. Серед усіх глистів, які знаходилися в нашому середовищі, які можуть у нас перезидувати, чомусь вибрали самих оригінальних. Ну, мова йде про стяжиків. Я розумію, чому, адже деякі стяжики досягають величини 12 метрів, міщаючись в кишківнику тварини. Ну, в людини вони такі великі не можуть вирости. Справа в тому, що модники вважають, оскільки ці шкідники впливають на наш організм, заповнюючи кишківник з одного боку і понижуючи апетит з другого боку, що можна знизити апетит, що вони будуть їсти поживні речовини і таким чином будуть худіти, скільки б вони не їли. І люди ковтають капсули із гельмінтами. В деяких країнах ця практика заборонена, наприклад, в Сполучених Америки, то вони виїжджають в якісь країни третього світу, купують за великі гроші і ковтають оці гельмінти. Але мова не про них. Мова саме про стяжаків. Ми звикли, що еволюція веде нас до досконалості. І кожен еволюційний крок стає все досконалішим і досконалішим і досконалішим. Це помилка. Еволюція може йти в будь-якому напрямку, головне, щоб все було економно і ефективно. Широкий стяжак – це приклад еволюційної економності і ефективності. У нього не залишилося практично нічого, крім органів розмноження, які знаходяться в кожному сегментику його тіла, органів прикріплення, присосочок чи гачечків. Він навіть поживні речовини вбирає не через травну систему, а всією поверхнею тіла. Так ось, еволюція може завести нас до деградації. А куди нас може завести мода?